1466 в Брюге, Бельгія, відбулась перша з відомих лотерей. 1582 папа Римський Григорій XIII урочисто проголосив булу «Inter Gravissimas», яка з 4 жовтня запроваджувала реформу календаря. 1881 розпочалось спорудження Панамського каналу. 1887 Париж і Брюссель стали першими столицями держав, які були об'єднані телефонним зв'язком. 1918 – проголошення незалежності Естонії. 1938 – в США почали продаватись нейлонові зубні щітки – перші вироби із щойно відкритого нового матеріалу. 1961 – урочисте відкриття аеропорту Орлі у Парижі. 1982 – у матчі проти Буффало Себрс канадський хокеїст Уейн Грецькі закинув 77-му шайбу за сезон і перевершив попереднє досягнення, яке протрималося 35 років і належало Філу Еспозіто – 50 шайб за 50 матчів. 2011. Київське «Динамо» перемогло «Бешикташ» з рахунком 4-0, цим самим пройшовши до 1/8 фіналу Ліги Європи УЄФА. 2015. Велика Британія стала першою країною у світі, яка узаконила народження дитини від 3 батьків. Законопроект дозволяє проводити штучне запліднення з використанням зразків ДНК від 3 людей. 2018-й переможцем українського відбору пісенного конкурсу Євробачення став Меловін, який став представником України на 63-му пісенному конкурсі Євробачення 2018 в Португалії.